Це антени до цього засобу РЕП, а ось блок генераторів і фідерів. Ось глушилка, яка працює на шестих частотах. Ну, на шести діапазонах частот. Це 433, це 850-950 МГц, це 1200 МГц. Ну, це означає, що GPS L2 тут глушиться. Це 1,6 ГГц. Тут сюди входять GPS L1, Baidu, GLONASS. Ось 2,4 ГГц і 5,8 ГГц. Ну, задача цієї штуки — це якраз антидрон захист. Тобто це наша максимально потужна штука. У неї на кожен з цих діапазонів, що я сказав, по 400 Вт вихідної потужності. Тобто на кожну антенну от з цих подається по 100 Вт. Радіус дії загально це якраз получається 360 градусів. Якщо, наприклад, у дрона поганий зв'язок з пультом, ну вже слабенький, він далеко відлетів, то ми його може і на 15 км поглушити. Ще виробляють от рушниці, де? Да, так, антидрон. Я вам покажу, да. Тут є в каталогу рушниці, а ось наша нова розробка. Її ще нема в продажу, але скоро буде. Ось вона. Це MW називається.